Вітаємо! З вами Олександр Джига і в нас в гостях гріховод Юкал Іван Іванович. Сьогодні ми обсуждаємо горіхові теми, і дивимося різновиди горіхів. Ось бачимо чорний, манджурський, різні різновиди. Ось чорний з околоплідням. Крупноплідний. Крупноплідний. Це такі, як кажуть, мікроелементи для людей теж. І частуємо Івана Івановича справжніми українськими стравами. Це мамалига, квашена капуста, ну і ось такий український бургундський трюфель чорний. Нам асистує Кирюша, який дуже любить трюфелі і просить, щоб йому натерли. Ну давай, Кирюша, тобі, якщо ти вже так просишся, бо він вчора наївся і сьогодні вже це. Так, все, Кирюша. Смакуй. Так, Іван Іванович, понюхайте це, як вам подобається. Що нагадує, от всі кажуть кожному. Гама якась дуже велика, також щоб сказати, а не тому. Ну, напоминає, напевно, щось перед тим, як готовлять на мій, якщо на мій вигляд, то вроді якби достали свіже м'ясо і починаємо його обробляти. Угу. Такий якийсь м'ясний запах, так? М'ясниткий запах. Так, ну давайте скуштуємо його, це як це. У нас тут від шефа, як кажуть, спеціальна тарточка. Отак вам щедренько, як ні в одному ресторані. Там обично так скупенько, ми вам щедро. Давай же мені те саме. Так, щоб проспробували. Так. Ну і Кирюші ще дбаємо, бо бачите, теж гурман, він прям трюфель. То його треба добавляти спеції зверху? Це як спеція, тобто трюфель це. Спеція. Мама. Побочні ефекти хочеться зразу до дружини коханої. Прибулив сил. Ну і плюс набор мікроелементів природних із-за того, що він произростає в саме таких благоприятних, насичених всіма мікроелементами в ґрунтах. А от яка його доза рекомендована, допустим, в колишніх літературах на чорного чоловіка дневна норма або там. Тижнева норма, або більше, коли його треба споживати зимою, чи літом, чи весною, чи осінню. Ну, саме краще його споживати в сезон. Саме якраз осінь, зима – це сезон трюфеля цього бургундського. Це ось такий він на розрізі. Це ось такий. Саме от тільки зібрав, от вчора зібрав, це краще і вчора їсти. Але ну, так обично, самий більший аромат – це 3 дні. Тобто ми, якщо постачаємо на ресторани, то стараємося так, щоб сьогодні зірвав, можна сьогодні було відправити, або вже завтра, щоб воно швидко прийшло. Дневна доза, це, ну, напевно, у нас в Україні мало таких людей, які можуть перевищити денну норму гриба із-за того, що він доволі таки коштовний. Побічних ефектів практично не наблюдається. В людей, які, можливо, гіперчутливі до грибів, то він може, ну, щось там спостерігається. Ну, таких людей я, ну, природі не бачив, не спостерігав. Навпаки, він має амінокислоти, тобто гриб це, як і, ну, це перехідна ланка, можна так сказати, між рослинами і тваринами, тобто цей білок максимально подібний до білка такого вже тваринного, який швидко засвоюється. Він також має селен, йод, мікроелементи, за рахунок цього як захищає від різних онкозахворювань. Тобто щитовидка, мабуть, де перше? Так, щитовидка, потім якісь, можливо, інші там онкозахворювання. І спостерігаються. Це воно профілактика, якби. Далі такі як Казанова, Наполеон, Цезар, Клеопатра. Всі вони споживали трюфель і якраз вони популяризували його. Ми бачимо коріда в Іспанії, з биками б'ються. Тож в Іспанії досить поширена культура споживання. Тому ось так. Не зашкодить, але просто дуже дорого це, і тому ніхто не